Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices. Я Кирил Мішалкін. З нами сьогодні волонтерка, українка Дара. Це Доброго дня. наш новий проект, наша нова ідея. Це буде серія інтерв'ю з волонтерами, з українцями, про їх історію, про те, ким вони були в Україні, як вони приїхали до Бельгії, як вони знайшли себе тут в Бельгії. Тому я пропоную почати. Дара, привіт. Привіт, Кирило. Розкажи трошки про себе. Мене звати Дара, мені 23 роки, і, як ти вже казав, я волонтерю тут у Ukrainian Voice Center. Працюю у відділі YouTube та медіа. В принципі. Звідки ти з України? Я з Києва, саме не з Київської області, а з Києва. Супер. І давай почнемо з твого життя ще в Україні до 24 лютого 2022 року. Розкажи, чим ти займалася, як виглядало взагалі твоє повсякденне життя? Я думаю, життя виглядало повсякденно. Я навчалася на зубного техніка в Україні до війни, але я його закінчила вже свій медичний коледж приблизно вже після війни, після початку війни, перепрошую. Приблизно пройшло десь півроку, і ще додатково до цього я займалася також тату. Вау. Так, да. Займалася тату, але, на жаль, дуже багато людей поїхало з України через війну, і по цій причині мені було трошки тяжкувато знайти клієнтів для себе. І, скажімо так, бізнес, війна дуже сильно зіграла роль таку величезну на бізнесі і взагалі на цій індустрії. Тому через це я не змогла, скажімо так, продовжити себе розвивати у цій індустрії. На той момент в Україні що для тебе було головним в житті? Це була сім'я, робота? Я думаю, звичайно, це сім'я, перш за все, і потім вже кар'єра, скажімо так, тому що молоді ми люди, треба розвиватися, скажімо так, це все нормально, але я би сказала, що перш за все сім'я, а потім вже навчання, аніж робота. Кар'єра я маю на увазі. Супер. Давай тоді перейдемо до моменту, коли життя багатьох українців, і не тільки українців, дуже сильно змінилося. Угу. Як ти дізналася про війну, про те, що почалося? Сказати чесно, мене попереджали про війну за декілька днів до, тому що ходило дуже багато чуток про це, але я не вірила у це, тому що я думала, що ми живемо у 21 столітті, і це буде дуже дивно, якщо почнеться війна. І така дуже масштабна, скажімо так. Я не вірила до останнього, але потім я пам'ятаю, що проснулася о 4 ранку, і я просто бачила там, коли у нас у Києві підходили, скажімо так, війська російські на Київ, то я дуже багато бачила вибухів зі сторони Броварів. От як я пам'ятаю. Яка була твоя... Тобто ти прокинулася о 4-й? Так, від вибуху, саме у вибуху. І коли я встала, у мене дуже великі такі вікна були у квартирі. І я просто побачила, що у мене навіть такий, трошки як дим чи гриб, щось на кшталт цього було, скажімо так. Не гриб ядерний, звичайно, але слава Богу. Але все одно, якийсь дим був, і дуже багато, скажімо так, було підсвічено, скажімо так, от та саме місцевість. Я думаю, що там, звісно, жестяк був, якщо чесно. Так. Побачила, і я просто не повірила, якщо чесно. Я думала, що я ще не прокинулася. А ти взагалі, от коли ти побачила оце, які в тебе були думки? Тобто ти, там, можливо, одразу подумала поїхати з України або навпаки? Та ні, я просто навіть, не могла це усвідомити, перш за все, тому що, як я кажу, я тільки проснулася, я думала, що я ще трошки не відійшла, скажімо так, від сну. І я навіть просто не могла повірити у те, що це дійсно правда. Я не знаю, у мене просто якесь таке, у мене не було навіть якихось емоцій, просто як якась пустота, знаєш, на кшталт цього, тому що я не можу навіть це описати. У цьому питання. І просто не питання навіть не у тому, що це було як розчарування чи на кшталт цього, що мене попереджали, а воно вийшло якось так. Я просто навіть не очікувала цього і, скажімо так, я просто не була до цього готова і, скажімо так, ніяких емоцій тому у мене також не було у цьому питанні. Якщо порівняти твоє життя до початку війни, тобто навчання, тобто робота, хобі, і от перший місяць з початку війни, як воно відрізняється?
Ти маєш на увазі життя до війни в Україні, так? Ми про це говоримо. Так, і життя І в Україні Після початку. першого, Ну, звичайно, все дуже сильно помінялося, якщо ми кажемо про 1 місяць. Але якщо наприклад, я була в Україні ще приблизно, як я пам'ятаю, майже рік ще після початку війни. І дуже кардинально змінилася ситуація там. І я застала блекаути ось у Києві і взагалі в Україні. Це була дуже жахлива ситуація, якщо чесно. Я бачила, що це має дуже великий вплив на людей, а також на психіку, якщо чесно, так. Ну, якщо казати чесно, так. І, от, наприклад, якщо хтось грав там у Silent Hill чи на кшталт цього, то можуть зрозуміти, це такий вайб, скажімо так, от, що дуже такий, як ти ходиш і не можеш зрозуміти, що відбувається, просто як місто виключене усе. І таке враження, що взагалі, що якось дуже дивно все. Ну, а навчання продовжувалося? Навчання у мене продовжувалося приблизно до травня місяця включно, скажімо так. От, я здавала там вже екзамени медичні, і, в принципі, я здала, і все було нормально, круто. От, навчалася я у Богомольця на зубного техніка. І, взагалі мені навчання сподобалось, і я дуже вдячна своєму коледжу, що в незалежності від ситуації, яка, скажімо так, почалася, вона дуже сильно вплинула на всю Україну, я думаю, на всі аспекти, скажімо так, нашого життя. І вони знайшли якісь, скажімо так, підібрали якісь альтернативне рішення для того, щоб закінчити людям навчання, тому що це могло би бути дуже великим таким поворотом, скажімо так, поворотом событий. От. Я просто знаю дуже багато людей, які виїхали з України там в перший тиждень після початку війни. Угу. Ти залишилася ще рік Так. після початку. Чому? Я думала, що це все закінчиться, тому що я тільки від своїх там прадідусів і прабабусь чула про війну. І я думала, що це якось трошки по-іншому буде виглядати війна у 21 столітті. Якщо от подивитися на історію, війна приблизно йде 3 роки, там, наприклад. Але я думала, що це було у 20 столітті. Так? У 20 столітті я маю на увазі. От, і у нас воно може бути якась інформаційні якісь там сутички на кшталт цього. Але от щоб була така повноцінна війна зі зброєю і з, скажімо так, цією всією технікою, я не думала, що таке буде. І в кінці, чому ти вирішила, там, рік пройшов, і ти вирішила виїхати, чому саме? Тому що, як я вже казала раніше, я застала блекаути часи. Це дуже сильно почало на мене впливати. Я зрозуміла, що я просто не можу вже знаходитися у Києві, ось у чому питання. От. І я бачу, що люди також, вони, скажімо так, почали також на це все на них впливати, і по цій причині я зрозуміла, що треба виїжджати, тому що вже у мене вже на той момент у мене вже не було ніякого вибору. От. Ти одразу знала, що ти поїдеш в Бельгію, чи? Ні, я, якщо чесно, не знала. Я думала, що я ще також вибирала інші країни, тому що я дивилася, я займаюся розробкою ігор зараз, і я мала вибір між Нідерландами та Бельгією. Ось, і я вибрала Бельгію, тому що тут набагато легше, скажімо так, для мене було набагато легше, як я зрозуміла, почати себе розвивати у цій кар'єрі. Хоча у Нідерландах набагато більше, скажімо так, технологій і інновацій, але все одно Бельгія, вона також, у неї є нідерландська мова, тому це невелика проблема, я вибачаюсь. І я приїхала до друзів. От вони мене, скажімо так, прихистили на перші 1,5 місяці. І я, скажімо так, з самого початку свого приїзду я шукала собі житло у Брюсселі саме. Коли ти взагалі приїхала, ти приїхала до Брюсселю одразу? Чи до... Так, я приїхала до Брюсселю, я їхала фліксбасом. Скажу чесно, це було дуже-дуже-дуже поганий експірієнс. Коли ти сюди приїхала, і ти от виходиш з фліксбасу, чи там просто на наступний день, ти бачиш те, що навколо тебе, що ти відчуваєш?
Якщо чесно, я приїхала увечері, це було десь приблизно 10 година вечора чи 11. Я не пам'ятаю точно, скажімо так, точний час. Але я пам'ятаю, що я трошки здивувалася, тому що зовсім по-іншому все виглядало, звичайно, дуже незвично. І я ще до цього просто їхала приблизно 36 годин на Фліксбасі з пересадками, коротше кажучи, там було дуже багато, скажімо так, всього побачила. Тому я була трошечки too much виснажена, щоб, скажімо так, щоб взагалі роздивлятися щось. Але вже, наприклад, після того, як я приїхала і прокинулася вже зранку наступного дня, то я вже почала роздивлятися, звичайно, Бельгію. Якщо чесно, інколи Бельгія дуже схожа на Київ. Я не знаю, у мене інколи так прямо така ностальгія виникає. Ось щодо того, що Бельгія, вона дуже сама по собі зелена країна, але не всюди, не всюди. Ось я, якщо чесно, спілкувалася ще з іншими людьми, які, наприклад, мають, скажімо так, вони мають експірієнс життя в Америці, наприклад. Вони кажуть, що Бельгія набагато краще була, тому що там менше, скажімо так, зелені і набагато зовсім інша, скажімо так, ситуація усюди. От. Але для мене просто я дуже сильно любила, скажімо так, природу, особливо у Києві, якісь там парки відвідувати на кшталт цього, тому що це прикольно насправді. От. І я, наприклад, коли я робила якісь ескізи, я постійно виходила у парк. Тому що для того, щоб знайти якусь мотивацію, там якісь, скажімо так, щоб зрозуміти якусь ідею, скажімо так, дійти до неї, то я ходила у парки. І я от зараз у Бельгії також у Брюсселі ходжу, шукаю там чимало я не знала, що є чимало парків у нас тут у Брюсселі, якщо чесно. От, я думала, що у нас є лише там парк біля Мероду і все. і все, да, якщо чесно, де відбувається сама така двіжуха постійно. Якихось там фестивалів, наприклад, і на кшталт цього. Але, якщо чесно, я, перш за все, якщо казати чесно, щодо Бельгії, я не розуміла взагалі через те, що була війна, і вона продовжується, звичайно. Я, якщо чесно, я не могла зрозуміти, що я у іншій країні. От у мене цього усвідомлення не було. Але потім, наприклад, через десь тиждень, через тиждень я вже почала усвідомлювати це все і почала, скажімо так, вже якось порівнювати, скажімо так, не у цінах, звісно, але почала порівнювати, скажімо так, Київ з Бельгією, саме з Брюсселем, бо на той момент я була саме у Брюсселі. Так. Головне правило, що не переводити ціни з євро Ні, до гривень. Це must-have правило, це взагалі я нікому не рекомендую, тому що там буде дуже плачевно, скажімо так. А оці перші тижні, перші місяці, я розумію, що це зовсім інша країна, це зовсім інше суспільство, інші люди. Які були основні труднощі, челенджі, з якими ти зіткнулася? Я розумію, це житло, можливо, мова, друзі. Да. Якщо чесно, тут система бюрократії дуже сильно відрізняється від української. Ось, і я з цим стикнулася, коли почала оформлювати тимчасовий захист. Після цього, скажімо так, ще потім у мене був великий челендж, це щодо житла, тому що у Брюсселі це приблизно було 2 роки тому, 2,5 роки тому, коли я приїхала, і це було вже на той момент тяжко знайти якусь там, кімнату чи студію в Брюсселі. Чи, можливо, мені просто не пощастило на той момент, але через 1,5 місяці я знайшла собі інший варіант, скажімо так, але не у Брюсселі. Ось. Але це все одно, це дуже тяжко. І я розумію, що зараз ситуація, от, наприклад, мені потрібно було переїжджати зараз приблизно декілька місяців тому. Це, я бачу, просто я можу порівняти і бачу, що ситуація, вона трошечки ускладнюється зараз. В плані житла? В плані житла, саме в плані житла. Але це не тільки це питання, як бачу, воно дуже гостро стоїть не тільки у Брюсселі, але ще й взагалі по всій Бельгії.
В плані стану ментального, моралічка і все таке. Чи Угу. було складно? Ти маєш на увазі, і коли я переїхала у Бельгію? Так, так. Ну, якщо чесно, блекаути взагалі вони дуже сильно. Я думаю, що вони дуже сильно зіграли якийсь свій негативний вплив на людей. І по цій причині я думаю, що ну просто от ти взагалі бачиш свою країну і своє місто по-іншому, наприклад, у Києві. Але це мій, звичайно, експірієнс. Я не можу казати за всіх людей. Ось, і коли я приїхала у Бельгію, я потрошку почала відсипатися, скажімо так, і почала трошки по-іншому себе вже відчувати, звичайно, краще, тому що це було, якщо чесно, складно відновлюватися, але це зайняло приблизно у мене десь місяця 2-3, Мгм. якщо І чесно. потім ти вирішила вчити мови, чи які в тебе були кроки до інтеграції тут? Я вчила нідерландську мову, але до цього я ще вчила у школі в Україні, взагалі вчила німецьку мову. Тому я вибрала нідерландську, тому що я побачила, що вона дуже схожа на німецьку. Але я би сказала, що це як мікс між англійською і німецькою, і трошечки щось там своє таке. Мгм. От іде якась така своя там ізюмінка, скажімо так. І я вирішила вчити нідерландську, так. Тому що на той момент я переїхала у Завентем, і там потрібно було мені вчити саме нідерландську мову, не французьку, там не було ніякого вибору, тому я пішла вчити саме цю мову. Я знаю, що в Бельгії навіть після року з початку війни вже було дуже багато біженців з України. І були і ком'юніті, і групи в Фейсбуці, де можна було знайти все, що завгодно. Чи було тобі складно знайти своїх людей, чи шукала ти своїх людей, в плані українців тут в Бельгії? Чи ти пробувала завести знайомства з бельгійцями або з іноземцями? Е, м, Цікаве питання. Якщо чесно, мені дуже багато допомагало по приїзду українців саме. Але бельгійці, я знаю чимало також волонтерів бельгійців, які допомагають також шукати житло. Чи, наприклад, вони як відкривають такі спеціальні корти, фудкорти, це називається, не фудкорти, а такі фудбанки, скажімо так. Я просто не пам'ятаю, як воно дослівно називається. І я бачу, що вже війна триває 3 роки, і все ще бельгійці вони допомагають. І, якщо чесно, я дуже вдячна їм за це, що вони допомагають нам інтегруватися, скажімо так. І вони бачать ситуацію, що вивчити мову це не так, скажімо так, легко. Ну, як ти думаєш, чи змінилося ставлення бельгійців та взагалі іноземців тут в Брюсселі до українців? От пройшло там рік, ти приїхала, зараз пройшло вже 3 роки. Угу. Чи змінилося, чи вони, можливо, трошечки не так і думають про нас, не так вже хочуть, щоб ми поїхали кудись, чи навпаки, хочуть, щоб ми тут залишалися, бо ми щось тут робимо і створюємо? Я хочу сказати, що з мого досвіду я зараз стараюся спілкуватися з бельгійцями нідерландською мовою, але не у Брюсселі, на жаль. І, наприклад, коли я жила у фламандській зоні, то люди до мене ставилися набагато краще, коли я розмовляла нідерландською. Ось. І, звичайно, ти можеш перейти на англійську, але вони просто до тебе відносяться як до іноземця. Звичайно, ми не є бельгійцями, це все зрозуміло, але коли у мене була можливість вже заговорити нідерландську, то я вже спокійно з ними розмовляла. Скажу чесно, коли ти переходиш з ними з англійської на нідерландську, вони починають просто читати реп англійською мовою, вибачаюсь, нідерландською мовою. І для мене я маю B1, скажімо так, нідерландською, і для мене інколи це такий, трошки є такий великий челендж, також їх зрозуміти, тому що вони просто забувають, що треба трошки a little bit slow розмовляти. Wow. Oh, that's true. Насправді дуже цікаво. Я так розумію, що тобі взагалі було нескладно адаптуватися тут, адаптуватися до Бельгії, до Брюсселю. Так? Чи були якісь проблеми? Звісно, були проблеми, тому що я взагалі казала своїм батькам, що я не хочу їхати з України нікуди, тому що мені, якщо чесно, дуже подобалася Україна в усіх аспектах. І
що у нас дуже багато є можливостей, було дуже багато можливостей, скажімо так, ще до війни розвивати країну, але якщо сказати чесно, мені, звичайно, я там народилася, і мені набагато було легше зрозуміти інших людей, тому що у нас був один і той самий менталітет. Тим паче я розмовляла українською, ну, набагато краще, ніж нідерландською, наприклад, да, або англійською. Ось, і ну, в Україні було набагато мені легше, скажімо так, жити, ну тому що я там народилася, я думаю. Але, наприклад, у Бельгії це, я скажу чесно, це не дуже така тяжка для країни для адаптації, якщо ми не говоримо про погоду. Пару слів про погоду. Давайте. Давай просто, щоб, я думаю, нас будуть дивитися і не тільки українці, які живуть в Бельгії, а можливо ті, хто хоче сюди переїхати. Угу. Буквально пару слів опиши, як тобі тут в плані погоди. Ну, погода, звісно, клімат, якщо чесно казати, не дуже такий спекотний, але все одно не можу зрозуміти, чому Бельгія не може, скажімо так, оприділитися між, наприклад, між дощем або між сонячним днем. Тому що, наприклад, 2 дні тому у нас була така ситуація, я не пам'ятаю, скільки було градусів, чи 26, чи трошки вище зранку, а потім вже посеред дня десь ну, приблизно о 12 чи о 13 годині просто почався дощ. Ні звідки. Ось, і я, якщо чесно, у мене інколи я просто болить голова через те, що міняється дуже швидко погода. І якщо, наприклад, люди вони дуже сильно також це відчувають, то на це треба, я думаю, звернути увагу, тому що це трошки тяжкувато іноді буває. Ну, Бельгія, да, трошечки indecisive в цьому плані, така нестабільна. Добре, я пропоную тепер поговорити трошечки про український центр, про Ukrainian Voices, Refugee Committee. Як ти взагалі дізналася і коли ти дізналася про те, що от таке є? Ну, сказати чесно, мені порекомендували туди піти знайомі. Я не знала, я навіть не мала ніякого уявлення на той момент взагалі, які там є ну, пропозиції, скажімо так, щодо людей. Але я, наприклад, пішла, я займалася. Чим я там вже займалася, я вже забула навіть. Господи, помилуй. Ну, я прийшла, скажімо так, і я просто почала цікавитися взагалі, які є там активності на кшталт цього. І я ходила там на якісь творчі, скажімо так, активності, типу скульптингу там з глини, на кшталт цього. Але потім я зрозуміла, що я також хочу приєднатися до Ukrainian Voice центру, і я пішла волонтерити. Зараз я волонтерю у медіа, скажімо так, у медіа відділі, департаменту, дякую, в медіа відділі департаменту, а також ще допомагаю перекладами, скажімо так, людям, якщо вони там просять. Це від Mobile Team. Я не знаю, якщо у мене вийде, я також би хотіла почати волонтерити щодо ігрової графіки. Ось, хотіла би доєднатися також у цьому питанні до Voice-центру для того, щоб допомагати людям. Також, щоб вони мали якесь уявлення і враження взагалі про ту індустрію, де я зараз розвиваюся. Звичайно, мені кажуть, що піти з тату індустрії у ігри – це дуже, звісно, було сильно. Але, ну, що поробиш, життя таке, не ми такі. Я вважаю, це дуже круто. І там, і там, і там. Це вау. Ми тут, деякі люди не можуть просто в одному відділі щось робити, але ти тут і в 3. Це ж останній це був шоу-центр, так? Так. Вау. Тому я думаю, розкажи, бо я знаю багато людей, які кажуть, що волонтерство це чисто, коли ти щось робиш і все. Угу. Але насправді для мене це, я дуже багато отримую з цього. Не тільки в плані, там, можливо, хтось отримує невеличкі кошти, хтось отримує їжу, а й взагалі енергія, емоційний стан в тебе дуже покращується. Що ти скажеш в цьому плані? Ну, я думаю, що це залежить від людини, перш за все. Якщо людині реально вона не може тут знайти ніяких собі друзів на кшталт цього, і вона не буде там ходити, наприклад, і вона не може спілкуватися мовою, скажімо так, то Ukrainian Voice Center – це дуже гарна альтернатива знайти собі нетворкінг, скажімо так, знайти собі
тут знайомства, тому що реально тут люди вони відкриті і вони розуміючі. От, наприклад, що, наприклад, якщо людина приходить сюди, вона просить допомоги, то звичайно волонтери розуміють цю всю ситуацію, вони толерантно відносяться до, скажімо так, до людини у будь-якій, я думаю, ситуації. Ну, я маю на увазі, що я кажу про переклади, наприклад, так. Мені люди там просять, скажімо так, перекласти якісь. Наприклад, людина мені може сказати, що ми йдемо спочатку сюди, а потім я дізнаюся ситуацію, що треба було йти в зовсім іншу, скажімо так, інстанцію. Але я спокійно до цього відношуся, тому що я розумію, що тут, звичайно, тут така сама ситуація у людей, як буває у мене, що вони не можуть зрозуміти, куди їм потрібно йти, перш за все, бо це зовсім інша структура і зовсім інша система у Бельгії, ніж в Україні. І тому, я думаю, що волонтери спокійно до цього всього відносяться. Тобто наприклад, якщо казати щодо мене, так, то я чимало тут знайшла також знайомств, і я завдяки цьому, скажімо так, розвиваю себе як, скажімо так, особистість також. Супер, супер. Можливо, ти вже волонтер протягом 1 року, чи навіть... Приблизно так. Можливо, якісь моменти історії, які тобі запам'яталися найбільше з цієї роботи? Я навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Можливо, на зйомках там, чи щось таке, якщо немає. То... Я би не сказала, що немає, тому що я приймала участь більше як дистанційно, тому що я займалася закадровим голосом. Ось, і я на той момент ще навчалася, я не могла, скажімо так, це все, скажімо так, комбінувати ось у цьому питанні. Я би сказала так. Тому на жаль, я пропустила цей весь момент. Окей, нічого страшного. Питання в мене є про більше твій професійний погляд, твоє професійне життя. Ти вчилася на стоматолога. На зубного техніка, так. Стоматолог – це вже, воно йде як лікар більше, а зубний технік – це вже людина, це професія, де людина, вона сидить саме у лабораторії. Вона там, починає колдувати, щось робити, коротше. Я поняв. І як ти думаєш тут продовжувати робити це, або чи як це? Я робила, якщо чесно, дуже великий ресерч у навчанні. Я зараз допомагаю людям, котрі також шукають навчання, я їм також допомагаю у цьому. І сказати чесно, наприклад, якщо ти хочеш потрапити в університет медичний або в якийсь, Hoge School, це називається, це коледж, як я... High school, добре. То сюди дуже тяжко потрапити, тому що навіть у нідерландській зоні або у французькій зоні, тому що, перш за все, тобі треба знати мову національну на B2 рівень. Ось. І англійською мовою, на жаль, не можна ніде піти. Можливо, є якісь там альтернативні рішення на кшталт протезиста, такого плану. Але щодо лікарства, наприклад, якщо дійсно хочеш займатися медициною, то тут англійська, вона не врятує. Ось. А ти вже ж ти вже закінчила навчання в Україні. Угу. І як в тебе, чи ти можеш з твоїм дипломом піти кудись працювати тут? Чи це потрібно робити оцей еквівалент? Да. Це потрібно робити еквівалент, перш за все. І я думаю, що у нас дуже сильно відрізняється ситуація в цій індустрії в Україні і в Бельгії. Якщо чесно, я не цікавилася дуже сильно цією ситуацією, але я, коли розмовляла, у мене є знайомий стоматолог тут, і він казав, що тут дійсно є велика проблема, дефіцит зубних техніків, і тому треба, звичайно, треба, якщо у тебе є можливість, йди навчатися, тому що тут реально дуже мало людей йдуть на цю спеціальність. Я не знаю, це правда чи ні, але я вже декілька разів чула, що приблизно до близько 80% бельгійців, вони не мають вищого, вони не мають ніякого диплома з вищих навчальних закладів. Будь-то, скажімо так, чи цей коледж, наприклад, так, або, еколь, high school, або університет.
Ну, університет набагато тяжче там вчитися, наскільки я знаю, аніж у, скажімо так, у коледжі. Ну, коледж це більш практична така історія. Я просто навчаюсь в Угу. університеті, дуже багато теорії, дуже багато матеріалу, насправді. Да. Тому так. Тобто, і ти плануєш іти вчитися тут? Чи Да, звичайно, звичайно. Я от хочу трошки додати, що так, дуже сильно відрізняється коледж, навчання у коледжі, аніж навчання в університеті, тому що от, якщо ми кажемо про університет, то ти вже сказав, що там більше теорії. А якщо ми кажемо, наприклад, про коледж, то там вже більше йде практики, і після 3 років ти вже можеш отримати бакалавра, якщо ти вижив. Ось, і ну, ти можеш йти вже працювати, скажімо так. Я не знаю, чи всі університети, але маю на увазі коледжі, так, не університети, бо я їх трошки інколи путаю. Вони допомагають шукати тобі роботу, це інтершіп, да? Це як, я не пам'ятаю, як це називається українською. стаж? Стаж, да. Ну, типу як таке? стаж, щоб отримати стаж роботи якийсь, да? Якийсь досвід, то інколи я знаю, що допомагають у цьому університеті. Я не в курсі, чи всі, але допомагають. Ось, я не знаю, як це працює в університеті, звичайно. Це, як я зрозуміла, ти вчишся 3 роки, там теорію вчиш, і потім йдеш на магістра, а потім на постградуат, а потім ще щось. Я думаю, про це ми зробимо окремий подкаст, бо там насправді дуже багато про що можна говорити. Добре, добре. Давай, в мене буде таке питання. Де таким ти себе бачиш через 5 років? Скажу чесно, я зараз намагаюся розвиватися в ігровій індустрії у Бельгії. Як я вже казала раніше, Бельгія, вона є ну, не самою поганою країною для, скажімо так, для Переїзду? ну, для переїзду, так, і, наприклад, для IT, тому що, звичайно, є набагато більш ну, є більш розвинені країни у цьому питанні. Да, я маю на увазі там в інноваціях, в технологіях, так. Але Бельгія все одно це дуже гарна країна для початку, для старту. І я, наприклад, зрозуміла, що хочу розвиватися саме у розробці ігор. І я вже спілкувалася з декількома асоціаціями в, скажімо так, в фондрійській зоні та в брюссельській зоні. І я, якщо чесно, хотіла би якось зробити якусь колаборацію, якось допомогти, скажімо так, Бельгії більше розвиватися у цьому напрямку, да, розвиватися у ігровій індустрії, тому що це набирає дуже багато зараз обертів. Вау. Для тебе Бельгія, чи це вже другий дім, чи взагалі ні? Ну, я би сказала так, аніж ні, але питання полягає в тому, що я не їздила в Україну ці 2 роки, 2,5 роки, скільки я тут була. І я навіть не знаю, ну, я по своєму досвіду не можу сказати точно, але, якщо чесно, я вже до Бельгії звикла. Інколи я чую, наприклад, коли я зустрічаюся зі своїми знайомими, друзями, вони мені розповідають, що вони вже відчувають себе дуже, скажімо так, ну, як відчудженими в Україні. Вони вже розуміють, що це не та Україна, на жаль, ну, і вони вже розуміють, що вони більше, скажімо так, обельгіялись, аніж, скажімо так, українізувались. Да, і це дуже такий великий момент, і дуже багато людей, я бачу, вони у соцмережах, особливо підлітки, це для них дуже така тяжка, скажімо так, тяжке питання, особливо в соціалізації. І я знаю, що я знаю, що дуже багато людей, вони, наприклад, ну, як сказати, дуже багато, декотрі люди, я б сказала, да, що вони все одно хочуть повернутися до України, тому що, наприклад, вони не можуть повністю Адаптуватися. Я теж у мене була проблема з цим словом. Інтегруватися. Ось, тому що, наприклад, людина може знати на це один англійську, але вона їй тут може не знадобитися. Якщо вона, наприклад, не йде на якесь таке на роботу, да, де потрібно знати цю мову англійську на такий рівень, або вона не йде навчатися. Ось. Можливо, Дара, 3 поради для тих, хто сюди тільки переїхав або хто планує сюди переїхати. Як швидше знайти себе тут і не сидіти вдома, думаючи, що час прийде? Ну, я би навіть
порекомендувала. Я навіть просто от у мене є також знайомі, вони не знають, взагалі їм вже більше 30 років, декотрим більше 35, вони досі не можуть зрозуміти, що їм робити тут. Ось, і я могла би сказати, звичайно, піти на консультацію в VidiaB або в Actiris, але я не впевнена, що це, скажімо так, може спрацювати ця ситуація, тому що я не впевнена, що там можуть допомогти саме знайти те, що тобі дійсно хочеться робити. Ось у чому питання. Наприклад, я просто вже з України ще до війни розуміла, що я хочу цим займатися, і я пішла свідомо на зубного техніка, тому що на той момент у нас ігри в Україні не дуже сильно були розвинуті, особливо якщо ми кажемо про навчальні заклади там. І зараз ситуація, вона дійсно трошки змінюється, але все одно, скажімо так, Україна, вона ще розвивається у цьому питанні. Ось я, наприклад, якщо ми кажемо про Бельгію, я ж більше, скажімо так, робила ресерч у навчальних цих закладах щодо освіти в Бельгії, і я можу сказати, що, наприклад, в Україні є приблизно там 2-3 школи по розробці ігор, да, але це йде більше як курси, так, і вони чимало коштують. А в Бельгії, якщо ми кажемо про фландрійську зону, це там є 2 школи. А по французькій зоні там де 3-4 школи. Тобто, повертаючись до порада більше зрозуміти, от просто сісти, зрозуміти, що ти хочеш робити взагалі в житті. Ну, я би не сказала, що це просто сісти і зрозуміти, тому що Ну да. я навіть не знаю, можливо, треба поцікавитися, тому що, можливо, є якісь спеціальні тести чи на кшталт цього. Ну, я думаю, що порада була б від мене така, що піти у войс-центр на дуже багато активностей і зрозуміти, до чого душа в тебе взагалі лежить, скажімо так. Ну, це перш за все. Тому що я от навіть у цій ситуації я би зробила так, якщо чесно. І я би подивилася, що мені більше всього подобається. Ну, тобто, сидіти вдома – це не прям варіант, треба краще кудись ходити, щось дивитися, знайомитися з людьми, і так ти знаходиш себе. Так, да, звичайно, спілкуватися з людьми, скажімо так, з молоддю, скажімо так. Якщо, наприклад, тобі там 20-25 років, то, звичайно, не треба сидіти вдома. Якщо тобі подобається сидіти вдома, то це окей. Але ніхто нікого не буде принуждати там йти, виходити на вулицю. Але якщо, наприклад, тобі реально хочеться, ти не можеш знайти тут друзів по якимось причинам, да, то реально можна піти у войс-центр і хоча б трошки поспілкуватися з людьми і побачити, подивитися взагалі, можливо, якісь зовсім іншу картинку. Тому що тут, скажімо так, я бачу, що войс-центр, він привніс своє якесь таке, свої фарби, скажімо так, у брюссельський вайб, скажімо так, я думаю. Це точно. Я думаю, життя багатьох українців насправді змінилося в ліпшу сторону, коли вони зрозуміли, окей, що є такий український острів серед Брюсселю. Звичайно. І це трошки розслаблює, якщо чесно. Трошки розслаблює людей, я бачу. Вони розуміють, що є те місце, куди можна звернутися. По декотрим там, скажімо так, запитанням. Ну і якщо тобі дуже самотньо, то також можна прийти, поспілкуватися. Ну, звичайно, не зі всіма, але... Та ні, я думаю, тут всі плюс-мінус very welcome. Дар'я, я думаю, буде останнє питання на це інтерв'ю. Так. Давай трошки проаналізуємо. От пройшло 3 роки, з початку війни, навіть трошки більше. Як ти змінилася як людина? Що ти прям помічаєш, що ти була в Україні така, потім все це пройшло, ти пройшла всі ці переїзд, інтеграція в нову країну. Як ти змінилася? Ну, дивись, перш за все, я можу сказати, що в Україні ти повинен розраховувати сам на себе. І, наприклад, якщо тобі потрібні гроші або щось інше, то ти сам це повинен заробляти. І, якщо чесно, я в Україні дуже багато всього робила, і навчалася, і працювала водночас, і ще якісь інші справи вела, скажімо так, не тільки домашні. Ось, і у цьому, скажімо так,
я відчувала, що інколи я навіть роблю трошки більше, ніж повинна. Тобто в Україні дуже такий великий, дуже такий швидкий темп життя у людей йде, особливо у Києві. Я не знаю, можливо, в інших областях це трошки по-іншому виглядає ситуація, але у Києві так, там завжди було так. Коли я приїхала у Бельгію, я також жила по цьому темпу життя, але через бюрократію, скажімо так, я повинна була трошки зупинитися. Ну, тому що я зрозуміла, що just take it easy, just wait. І все. Тому що, наприклад, піти за документами, думати, що мені там одразу поставлять штампік якийсь, чи там щось підпишуть, то це не так працює тут, звичайно, як у нас в Україні. Тут потрібно трошки чекати, якщо казати чесно. Ось, і через це я зрозуміла, що тут працює система трошки повільніше, ніж у нас. І по цій причині я зрозуміла, що трошки теж треба зупинитися. Ось, і не почати бігти за чимось і на кшталт цього. Супер, такий chill-out трошки. Да, треба переходити такий chill-out version трошки такий, тому що це, якщо чесно, до війни вже я зрозуміла, що мені потрібно щось змінювати у житті, тому що я вже відчувала, що в мене якось дуже швидко пропадають сили, скажімо так, через те, що швидкий дуже темп. Можливо, мені просто не підходив Київ, я думаю, по цій причині, да, по темпу життя. А потім після війни, звичайно, життя погіршилося, тому що, звичайно, ці всі вибухи на кшталт цього, воно дуже сильно впливають на психіку, кожної людини, я думаю. І, у Бельгії я трошки вже змогла розслабитися, слава Богу. І передивитися, скажімо так, на себе, як на людину і взагалі на своє життя. Дара, дякую тобі. Я думаю, на цьому ми закінчимо твою історію. Можливо, ти хочеш щось додати, про що я не спитав, про що ти не казала, якщо є щось таке? Я би, скажімо так, я би ще хотіла порадити, все ж таки, як ми казали десь приблизно на початку подкасту, що будь ласка, не переводьте гроші з євро в гривні, будь ласка, я вас прошу. Тому що це дуже такий великий фейл, це дуже велика помилка. Супер. Я вважаю, що це дуже гарна порада. Це просто основна порада при переїзді до Бельгії. Дякую тобі ще раз і побачимося в наступному подкасті.